Вітаю вас, дорогі долиняни. Микола, мер Льова, садовий вважає, що суцільна темрява шкодить безпеці на вулицях. Світло потрібно для того, щоб поліція і наша територіальна оборона бачила, куди йде. Плюс відеокамери, щоб могли нормально фіксувати. Тому що, ви знаєте, є диверсійні групи, їх виловлюють на території України, у Львові, зокрема. Тому ми не будемо відключати вуличне освітлення, це погоджено з зв'язком і поліцією. І в долині так має бути. Світло має світити. Там крали, це не допоможе. Світломаскувальний режим тільки до поганого приводить. Андрій Іванович, безумовно, досвідчений міський голова і має право вважати, як краще там в його населеному пункті. Ми дотримуємося того режиму, який встановлений військовою адміністрацією. У нас за цього більше як півроку, за 7 місяців воєнного стану не було практично нештатних ситуацій, не було нещасних випадків і так далі. Тому підстав вважати те, що ви написали, там істиною в останній станції немає. Досвід це показав, практичний досвід. Двоякі питання. Ви вважаєте так, хтось інакше. Це нормально. Тарас, доброго дня. Розберіть старий тир. Звичайно, що розберемо. Вже відповідав на це запитання. Микола, доброго дня, пане Іван. Чого не транслюють сесії онлайн, як колись було, що сталося, обладнання вийшло з строю, чи депутати не відвідують? Хай громада знає, за що голосують, а за що ні. Ну, є режим воєнного стану. Всі сесії, вони записуються, тільки не ведеться трансляція. Тому що з об'єктивних причин і відповідні зміни в регламент вкладені. Тому що це інформаційний простір і безпека громадян. І, скажімо так, гігієна інформаційного простору під час війни – це дуже важливі речі. Сесії записуються, їх можна буде потім подивитися. Я проблем тому не бачу. Поки що вони не транслюються. Закінчиться війна, будуть транслюватися. Юрій, доброго дня, пане мер. Чого в міській раді немає столови? Колись вона була. Чого б далі не зробити столову? Було б зручно для людей. Подумайте над питанням про столову в міській раді. Дякую за запитання, за пораду. Ми десь думали над тим питанням. Війна внесла в корективи, у нас там укриття. Після війни розглянемо і це. Запропонуємо, можливо, підприємцям. Або, можливо, по-інакшому використаємо ті приміщення. Але так чи інакше, ми над тим питанням також думали. Галина, доброго дня. Чого в Долинській громаді немає роботи? Навіть комгос не беруть двірників, говорила з Бойківим. Сказав, комгос ліквідовується, створіть робочі місця. Пані Галина, питання робочих місць дійсно непросте не лише в долині, а взагалі в Україні. І під час воєнного стану, під час війни і поготів ми скоротили свій виконавчий апарат. Ми також вжили цих вимушених кроків, зменшили його кількість майже на 30 людей. Це не дуже приємно, але інакшого виходу не було. Що стосується наших комунальних установ і так далі, вони стараються жити в режимі максимальної економії. Тому що в державі величезна, основна маса видатків йде на оборону. Відповідно, і нам, громадам, з державного бюджету не додають субвенції. Цього року зменшили обсяг освітньої субвенції на 10%. Це для нашої громади 18,6 мільйона. Відповідно, ми маємо покрити ці видатки за свій рахунок. Знайти резерви, акумулювати і покрити. В проєкті бюджету на наступний рік йде ще зменшення субвенцій державних. І ми розраховуємо, що це вже буде більше 30 мільйонів дефіциту. Відповідно, ми шукаємо резерви, скорочуємося самі. Наш виконавчий апарат, структури міської ради, тому дуже непросто. Зверніться в центр зайнятості,
Можливо, там допоможуть, ну, держава старається якось пробувати вирішувати ці питання. Людмила, доброго дня, пане Іван. Біля тебе потрібно встановити надземний пішохід. Деколи немає, де заїхати до АТБ, согласні з власником торгового центру, який будується, зробити надземний пішохід. Від вас потрібно дати дозвіл на будівництво надземного пішохода. Пані Людмила, це є дорога Н-10, дорога національного значення. Вона є на балансі служби автомобільних доріг області, і вони дають дозвіл на встановлення елементів в межах червоних ліній, так званих, в межах якраз ну, цієї дороги. Тому не до міської ради це питання надання дозволу, а до служби автомобільних доріг області. Валентина, доброго дня, Іван Ярославович. У парку ззаді будинку культури потрібно почистити кущі, пообрізати дерева, і коли звідти баскетбольне кільце забереть, бо немає як відпочити, деколи лавиці перенесіть до стадіона баскетбольне кільце або на стадіон, там йому і місце. Ну, ви вправі так думати. Для вас так, а для молодих людей, які тут відпочивають, то, ну, в принципі, ні. Це оціночне твердження, я не думаю, що діти чи молоді люди комусь особливо заважають. В нас є ну, бачення, як зробити ту відпочинкову зону позаду будинку культури. Ескізний проєкт вже намальований. Відділ містобудування архітектури подав. Один з варіантів ми розглядаємо встановлювати там тенджню. Це така установка, яка буде розпилювати нашу ропу. За аналогом соляних кімнат, коли там для астматиків чи для профілактики люди йдуть там в соляні кімнати, в соляні печери, у нас там на Закарпатті є, в інших місцях дихають цим, і це корисно для здоров'я. Ми хочемо зробити подібну річ в нас в долині. Це, звичайно, не соляна кімната, а це ну, така конструкція, установка, де за допомогою форсунок будуть розпилюватися ропа. Запаси ропи в нас є. І люди зможуть відпочивати, гуляти, оздоровлюватись і дихати цією розпиленою ропою, розпиленою повітряропою. Це, напевно, не буде за один день. Зрозуміло, треба зробити проєкт, порахувати, виділити на це кошти, збудувати, але це не є якийсь там мегамільйонний проєкт. Це можна зробити, ну, скажімо так, досить за такі демократичні гроші. Тому такі наміри є. І відповідно той парк трошечки переробимо, щоб там були і доріжки, щоб там могли бути відповідні там лавочки чи якісь інші крісла зручні для того, щоб люди відпочивали. Треба, щоб там були якісь і трошечки тіньочок, щоб можна було довший час проводити влітку. Ми це все плануємо. Також виконком затвердимо цей проект. Я переконаний, що в скорому часі ви побачите. І це буде відповіддю на ваше питання в тому числі. Оксана, доброго дня, пане Іван. На Незалежності 4 треба зробити окремий заїзд попри будинок культури. Лишень потрібно підрівняти дорогу і заасфальтувати. Ми обов'язково це зробимо. У нас є проєкт реконструкції проспекту Незалежності. Він там дороговартісний і так далі, але я думаю, що такими малими кусочками можна би було ну, в рамках того загального проєкту, загальної концепції це робити. Звернемо увагу. Лілія, доброго дня, пане мер. Того ж року в жовтні ви назначили собі заступників. Голуб'яка, Громаша, Посха, вони мали працювати на місці, дати звіт. Вони не дали звіт перед громадою, працюють, повноважні, звідки їх потрібно переобрати. Я вже анонсував, що на наступній сесії буде звіт заступників, і вони зможуть розказати про свою роботу, а депутати будуть визначатися, треба їх переобрати чи не треба їх переобрати.
Марина, пане Нерію, виділіть нове місце для таксі, яке стоїть біля кошика, бо погано заїжджати біля просвіти. Таксисти стоять на зупинці, чого їх не штрафують. Що в незаконному місці стоять, виділіть окреме місце для таксистів в долині. Чи то проблема з місцями? Управління благоустрою дамо завдання, нехай подивляться, чи є якісь місця для зупинки таксі, але немало ймовірно. Михайло, доброго дня. Чого не асфальтують паркомісця біля вокзалу? Стільки років там каміння, тоді і підсипте дорогу ту, яка веде до бази Ретекс, або покладіть якісь плити з базарчиків, можна зібрати гроші, асфальтувати дорогу і паркомісця біля вокзалу. Врахуємо побажання. Катерина, доброго дня, Іван Ярославович. Парк Озеро, незручно переходити дорогу попри колишній вітерець. Там потрібно покласти дві плити бетонні на фосу, тоді буде зручно переходити дорогу. Ну, в нас захід парк біля пам'ятника борцям за українську державу. Нормальний, широкий, великий вхід. Біля вітерця це буквально 50 метрів, не важко пройти тих 50 метрів. Там може бути заїзд, стоїть шлагбаум, то не є, скажімо так, центральний вхід. Олександр. Іван Ярославович, Нищових стрільців 1, вічна проблема з таксі. Проблему можна вирішити, якщо придбати бетонну клумбу з кущами, яка веде до Динамо. Її там не потрібно, розшириться територія, буде хороша видимість на дорогу. Надіємося, проблему вирішить скорим часом. З'ясуємо доручення, дамо управлінню благоустрою розробити схему там дорожнього руху, але воно в межах, я так розумію, дороги Н-10. Всі погодження треба перше в службі автомобільних доріг на якісь там перебудови, реконструкції і так далі, чи розширення. З'ясує. Аліна, доброго дня, шановний Дирів. Біля старого паспортного стоїть пандус. Це робилось за рахунок міської ради, архітектура зараз в міській раді. Чого той пандус звідти не забрати і покласти біля міської ради? І ще треба вирішити проблему з тротуаром біля міської ради, покласти бурдюк, будинки, попри кущі до кошика, і там зробилось болото. Бачимо, Аліна, такі питання. Я вже сказав раніше у відповіді на одне з запитань, що ми будемо робити благоустрій цієї території, врахуємо і ваші побажання. Лариса, доброго дня. По проспекту Незалежності 17 на смітниках болото, коли дощ не зайти, бо води, або переробіть, докласти плити, пересунути на середину і зробіть два входи, як біля Бастілії смітник. Бо вже навіть є випадки, коли машини паркують на смітнику. Звернемо увагу Комунгоспу. Денис, на початку вулиці Грушевську біля светофора не працюють ліхтарі, які освітлюють пішохідний перехід і тротуар. Також біля екомаркета не працює ліхтар, який світив на пішохідний перехід. Працює ліхтар над пішохідним переходом перехресті Довбуша Грушевського. Прошу замінити. Звернемо увагу Комунгоспу. Біля магазину Єрмоліно при вході в скверик дуже сильно миготять світильники кулі, а також ззаді магазину вухо. Ком миготить світильник типу Кобра. Дякую за зауваження. Дамо Комунгоспу поміняють. Денис, ззаді котельня, яка знаходиться в центрі по вулиці Грушевського, 20А. Здається, така є адреса, є паркінг, на якому не працює ліхтар типу Кобра. Прошу полагодити. Полагодимо. Олег, відремонтуйте освітлення по вулиці Заводська. Ні один ліхтар не світиться. Якщо ні один ліхтар, то може не в ліхтарях справа, а в чомусь іншому. З'ясуємо. На сьогодні все. Дякую вам за вашу активність. Доручення відповідні дамо профільним службам. І переконаний, що в якомусь часі питання будуть вирішені. Якісь будуть вирішені в комплексі, якісь зможемо поправити точково. Так чи інакше, воно корисно. Тільки звертаюсь до жителів, постарайтесь ви також максимально коректно писати.
висловлювати свої думки, щоб було приємно читати. Бо є речі, які навіть вголос прочитати, це буде сприйматися, напевно, якось не дуже політкоректно, етично і так далі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.